Чергову позику у розмірі 600 мільйонів євро виділив Україні Європейський Союз. Як повідомила прес-служба Єврокомісії, гроші мають піти на подолання соціально-економічних наслідків пандемії. Рішення надати Україні 1,2 мільярда євро макрофінансової допомоги Єврокомісія прийняла ще у квітні у зв'язку з розповсюдженням COVID-19. І про інші економічні новини на тлі коронавірусу далі Анастасія Старовойт. Від наступного року українців перевірятимуть перед призначенням субсидій. Одразу після подачі заявки Міністерство фінансів вивчить ваші документи в три етапи. Дані при цьому весь час оновлюватимуться, тож якщо ви спочатку звернулися, щоб отримати пільгу від держави, а після платили карткою недешеву покупку, приміром, придбали авто, у Мінфіні це побачать і передадуть інформацію до Міністерства соціальної політики. В такому разі пільга вам не передбачена, вже призначено, доведеться повернути державі. Забрати субсидію можуть і у власників будинку площею від 200 квадратів або ж квартирою в понад 120. Якщо маєте автівку, якій менше 5 років, або ж разово скупилися на 50 тисяч гривень, на субсидію можете не претендувати. До України масово переїжджають IT-компанії і фрілансери з Білорусі. Після скандальних серпневих виборів президента 40 IT-компаній і кілька тисяч фрілансерів знайшли постійне місце роботи в Україні. Про це повідомляє білоруська служба Радіо Свобода. В Україні для підтримки білоруських фахівців у сфері IT реалізують спеціальний проєкт. Сторона сайт з інформацією щодо умов переїзду діє гаряча лінія. Іноземним фахівцям українська сторона пропонує спрощену систему оподаткування і можливість працювати навіть без дозволу на тимчасове або постійне місце проживання. Виїздять білоруські фахівці і в інші країни – Польщу, Литву та Латвію. Відтепер українці можуть інвестувати в акції великих американських компаній. Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку України допустила до обігу на території нашої країни акції низки великих світових компаній. Це, зокрема, Facebook, Tesla, Netflix, Microsoft Corporation, Visa та Advanced Micro Device. Їхні цінні акції будуть торгуватися на українських фондових біржах та позабіржовому ринку. Відповідне рішення на своєму сайті комісія оприлюднила напередодні. Анастасія Старовойт, новини, телеканал Інтер.